Любі друзі, сьогодні до вашої уваги п'ятий розділ першої частини пригод барона Мюнхгаузена, досвідченого наїзника і приборкувача диких коней. Дякую, що ви залишаєтесь зі мною, а ваше дякую мені – це вподобайка і підписка. Тож починаємо. Прутконогий заєць. Колись у мене був пес, з яким я міг полювати і вдень, і вночі. Коли сутеніло, я вішав йому на хвоста ліхтар і полював навіть краще, ніж удень. Одного разу він допоміг мені розгадати дивовижну загадку. Кілька днів поспіль ганявся я за надзвичайно жвавим зайцем. Та все марно. Мій пес гасав навзаводи і так томився від цілоденної гонитви, що вже не біг, а шкандибав. Проте вухань був невловний. Оце так морока. Він ніби чванився своєю спритністю. Прутко пірнав у чагарі, а вже за мить з'являвся в іншому місці. Урешті він так близько вигулькнув, що я встиг вистрілити. Заєць полетів з торчма, і мій вірний пес хутенько приніс його в зубах. І що ж воно за химера виявилася? Під черевом у зайця було 4 лапи. І ще 4 запасні на спині. Коли 2 нижні пари підтоптувалися, заєць вправно перекидався на спину, хвильку-дві тупцював на місці, розминаючи 2 свіженькі пари лап, а відтак під стрибцем тікав геть. До речі, ця оказія стала мені в пригоді під час столування. Адже моїм гостям дісталося вдвічі більше заячих лапок, ніж зазвичай. Я міг би похвалитися, що цей мисливський пес був найкращим у світі, якби не мій Хірт. Плідне полювання. Отож, у мене був Хірт, а точніше кажучи, гортиця. Одного разу вона сполохала величенького прутконого зайця і погнала до лісу. Вони так швидко дременули, що невдовзі зникли з очей. Оце так напасть. Що ж його робити? Де їх шукати? Аж ось я почув гавкіт. Наче гавкало ціле збіговисько собак. Проте якось лагідно, аж за душу брало. Це остаточно збило мене з пантелику. Втім, наздогнавши втікачів, я зрозумів, у чому річ. Зайчиха, поки бігла, народила зайчат, а моя хортиця – цуценят. Але найцікавіше те, що зайченят було стільки ж, скільки щенят. Куцахвості притьмом кинулися навтьоки, але цуценята їх, ясна річ, наздогнали. Таким чином, наприкінці полювання у мене вже було 6 зайченят і 6 цуценят, хоча полювати я почав з одним єдиним собакою. А моя хортиця бігала так багато, хутко й довго, що врешті стерла собі лапи по самісіньке черево. Тому на старість вона скидалася на таксу нишпорку, одначе все одно не раз ставала мені у пригоді. Мисливська куртка. Ох, і хортиця ж у мене була, дивина, а не собака. Я залюбки розповів би вам про всі її подвиги на полюванні, проте, на жаль, і сам не все знаю. Чого ж так, спитаєте ви? Тому що моя хортиця частенько ходила на полювання сама, без мене. А розповідати про свої походеньки, о, як не любила. Та й сама по собі була мовчазна, не була куча, даруйте, не гавкуча. Мисливську освіту собака здобула вдома, тож була вельми розумна. Вона самотужки дуже скоро, як то люди кажуть, екстерном опанувала мисливську науку. Якоюсь хортиця знайшла в мене книжку «Секрети полювання». Книженця так припала їй до смаку, що вона прочитала її від палітурки до палітурки, а точніше прогризла. От бачите? А ви ще кажете, що собаки читати не вміють. Отож, моя хортиця
доживала свого віку в розкошах серед численних нащадків. А коли померла, то на згадку про неї я замовив куртку з її шкури. І така це була до біса корисна річ. Чому, спитаєте ви? Бо та куртка нюшила дичину за милю. Куди там до неї мисливським собакам? Їм таке і не снилось. Коли я виходив на полювання, вона сама тягнула мене туди, де зачаїлася дичина. Та так швидко, що врешті я призвичаєвся бігати, наче той гончак. Небагато, скажу я вам, було в окрузі псів, що могли змагатися зі мною у швидкості бігу. Та й це ще не все. Коли я наближався на відстань пострілу, від куртки відлітав гудзик і поцілював чи то куріпку, чи то з деревезного ведмедяку. Тепер, як бачите, у мене на куртці залишилося всього-навсього 3 гудзики. Тож до нового мисливського сезону треба нашити щонайменше 20 новісіньких гудзиків. Коники того коника. Якось запросили мене на гостину до одного графа. Усі чоловіки зібралися на подвір'ї, аби подивитися нового коня. А я насолоджувався товариством вельможних пані та розкішним частуванням. Аж тут на дворі щинився гармидер і залунали крики по допомогу. Я прожугом кинувся сходами вниз. І ось що вгледів. Необ'їджений молодий кінь зірвався з припони і, зваливши з ніг чимало люду, став дибки. Його наче гець покусав. Ніхто не наважувався до нього наблизитися. Найбільш сміливі наїздники тулилися один до одного, як зграйка наполоханих курей, а просто сміливі наїздники вже дременули геть не гірш залякливого зайця. Але не такий ваш покірний слуга, досвідчений наїзник і приборкувач диких коней. Не вагаючись, одним махом заскочив я на коника і угамував його. Цим я справив неабияке враження на присутніх. Баский і гарячий кінь обернувся в моїх руках на покірливе ягнятко. Проте що ж тієї слави, як кіт наплакав? Мого геройського вчинку так і не бачили пані, котрі частувалися в будинку. Як же показати їм увесь мій хист хвацького вершника? І тоді мені сяйнула чудова думка. Я розвернув коня до розчиненого вікна, стрибанув простісінько до їдальні. І тут я вже то кроком, то клусом, а то й навскач прогарцював кімнатою. На сам кінець я вискочив на обідній стіл і там уткнув такі штуки, що всі аж роти пороздявляли від подиву. Кінь мій викинув таких коників, а проте навіть не розхлюпав чаю і не розтращив жодної тарілки. А наостанок кінь ще й розкланявся перед присутніми, а паночки подарували йому кілька смачних букетів. Таке завзяте гарцювання потішило не лише жінок, а й самого графа. Отож, шанобливо вклонившись, він підніс мені коня у подарунок. Я, певна річ, не відмовився, бо якраз лаштувався на війну проти турків. А ви ж самі знаєте, що доброго коня і вдень зі свічкою важко знайти. Розполовинений кінь. На війні я зажив собі слави, вчинивши чимало подвігів. Я трощив ворога і гамселив, маніжив і колошматив, а відтак полосував і чухрав, одне слово, кулачив і духопелив, а на сам кінець ще й кришив і дубасив. Моя рука настільки звикла сікти ворога, що ще довго виконувала такі рухи, тому, аби не покалічитися, довелося досити її десь із тиждень на перев'язі. Одного разу ми загнали турків у фортецю Очаків. Я першим опинився у стінах фортеці, бо мав шпаркого коня,
подарованого графом. Я гнав і гнав турків, рубаючи направо і наліво, поки вони не повтікали з бойовища через протилежну браму. Я ж спинився на ринковій площі, щоб дочекатися решти армії. Мій кінь жадібно топався до води у фонтані. Він хлептав і хлептав без упину. Так спливло кілька годин, і я почав непокоїтися. У чим річ? Озираюсь, і що ж я бачу? Ова! У коня немає задньої частини. Вода хлюпатить із нього, не втамовуючи спраги. Позаду мене вже розтеклося чимале озерце, у якому іскрилася рибка. Тут мене наздогнав конюх і витлумачив цю чудасію. Виявляється, коли я першим заскочив у фортецю, просто за мною турки із крегетом опустили брамні грати. Саме вони і відкраїли, наче кусник хліба, задню частину коня. Але у відважного вояка і кінь відважний. Тож коник мене не осоромив. Його задня частина довго хвицялась і вибрикувала, завдавши ворогові неабияких втрат. Її навіть нагородили медаллю за відвагу в бою. Відтак вона рушила на найближче пасовисько, де я її знайшов. Половинка коня пустотливо вигарцьовувала у товаристві гарненьких конячок, час від часу відганяючи хвостом на докучливу мушву. Тоді я покликав шевця, і той з'єднав обидві частинки коня паганами лавра. Невдовзі лаврові лозинки проросли, утворили над моєю головою справжнісіньке густолисте шатро. Тож я здійснив чимало подорожей у тіні лаврів, які здобув разом зі своїм конем. От вам і бій! Проте лише вроджена скромність не дозволяє мені приписувати цю перемогу над турками собі.